Вітаю на ЮА «Поділля» випуск новини. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в Волочиську прощалися із Романом Джерелейком, 30-річним військовим 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Він загинув від кулі снайпера у п'ятницю 19 липня в зоні проведення операції об'єднаних сил. У Романа Джерелейка залишився 7-річний син, дружина та батьки. Послання першого посилання святого апостола Павла читання. Помилуй нас, Боже, праведні, спочиваю. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Парламентські вибори в Хмельницькій області минули без значних порушень, які вплинули на результат голосування, повідомляє координатор спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» в Хмельницькій області Андрій Попик. Були виявлені незначні процедурні порушення, наприклад, комісії виставляли скриньок менше, ніж того потребує закон, але ми розуміємо, що це ніяк не впливає зараз на результат голосування. Були випадки, коли дільничі комісії пробували видавати без паспорта місцевим громадянам в селі, але на зауваження наших спостерігачів припиняли таку практику. В принципі, вибори відбулись дуже спокійно, демократично, і, в принципі, міжнародні спостерігачі теж ми бачили десь кілька місій міжнародних спостерігачів працювали. Опора констатує, що все було гаразд і вибори пройшли демократично. Суттєво зменшилось порівняно з президентськими виборами кількість звернень до нас щодо проблем з реєстром виборців. Тобто, якщо раніше це можна було назвати відносно масовий мало характер, те, що особи себе не знаходили в списках, знаходили померлих, ще були різні питання до реєстру, то практично тепер таких звернень було буквально кілька. Щодо доступності дільниць, ситуація проблемна. Створена робоча група, якраз яка аналізує всі питання по всіх дільницях. Ми зараз створили умовний свій реєстр цих проблемних дільниць і будемо поступово намагатись вирішити. Заступник начальника головного управління Нацполіції в області Валентин Білянський розповів, завчора до поліції надійшло 10 повідомлень від громадян. Повідомлень пов'язаних безпосередньо з виборчим процесом. І складено 4 адміністративних протоколи. 2 адміністративних протоколи на одного громадянина, який в стані алкогольного сп'яніння прийшов на дільницю, проголосував. Один бюлетень вкинув, іншим почав розмахувати і повідомляти всім, що він нікому не довіряє і так далі. На зауваження працівника поліції він повернувся в кабінку, проставив галочку і вже вкинув інший бюлетень разом з тим. На цьому робота органів Національної поліції не закінчується. Після того, як остання окружна виборча комісія здасть матеріали до ЦВК, вже тоді робота органів Національної поліції буде вже закінчена. За словами Валентина Білянського, за час виборчої кампанії в Нацполіції надійшло 67 звернень від громадян. За ними склали 14 адмінпротоколів. Координатор громадянської мережі «Опора» Андрій Попик говорить про низьку політичну культуру кандидатів, їхніх довірених осіб та штабів політичних партій. За його словами, замість повідомляти про порушення правоохоронців чи позиватися до суду, вони зверталися в «Опору». Ми кажемо, звертайтеся на 102, так? Тобто, якщо ви були свідками цими, так? Дуже часто після цього самі партії або кандидати кажуть, ні, ну ми не хочемо, ну от ви ж опора, типу, ви зверніться. Якщо вони не можуть відстояти свої виборчі права, ну, свої права на цьому етапі, так? То як вони можуть відстояти наші права потім в парламенті? 66,60% опрацьовано протоколів на Хмельниччині. За попередніми даними, найбільше голосів набрала партія «Слуга народу» – це 45,72% від опрацьованих протоколів. Такі дані станом на 16-ту годину оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Друге місце у політичної партії – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У них 10,81% голосів «за». Закриває трійку лідерів радикальна партія Олега Ляшка. У них 7,48%. За попередніми підрахунками голосів ЦВК, у виборчих округах Хмельниччини перемагають у 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, у 190-му виборчому окрузі Роман Мацола, у 191-му Віктор Бондар, 192-му Олександр Герега, 193-му Володимир Мельниченко.
99% протоколів дільничних виборчих комісій станом на 16-ту годину опрацювали в 187-му виборчому округу. Він включає частину міста Хмельницький та налічує 82 дільниці. Прийом бюлетенів та протоколів розпочали після 12-ї ночі. Подробиці в сюжеті. 10 ранку. У приміщенні Хмельницької дитячої школи мистецтв черга. Сьогодні з 12-ї ночі представники виборчих комісій 82 дільниць тут передають бюлетені. Алла Мельник, член дільничної виборчої комісії номер 457, разом з іншими представниками ДВК, з 5-ї ранку перебувають у дитячій школі мистецтв. Каже, бюлетені перераховували тричі, зафіксували 3 зіпсованих. Вибори проходили гарно. Явка була не зовсім такою, як хотілося, але люди гарно йшли, з гарним настроєм, голосували за того, за кого вони хотіли, порушень у нас не було. Ми порахували, ми знали, що тут же черга є, і ще раз перерахували, ще раз. Голова дільничної виборчої комісії номер 516 Наталія Медус каже, рахувати голоси закінчили на початок шостої. Дільниця в них велика, нараховує понад 2000 виборців. Зафіксували 9 зіпсованих бюлетенів. У черзі до ОВК з 8-ї ранку. Ми приїхали, зареєструвалися. Ну, що цікаво, що ми вже по вайберу, там ми вже там зв'язалися, там запитали, що до чого. Ми нормально склали ці всі протоколи. І нам навіть запропонували, приїжджайте, нам запропонували машину викликати. Ну, сервіс був. Дійсно, це раз якось особливо, тому що нас з розумінням поняли. Закрили дільницю, почали підрахунок голосів. Таких особливих ексцесів теж не спостерігалося. Робота важка, того що на ці вибори була розроблена зовсім другий напрямок. Представники дільничної виборчої комісії номер 462 щойно здали усі бюлетені та необхідні документи. Голова комісії Тетяна Миськова каже, порушень на дільниці не зафіксували. Повторно бюлетені не рахували. Зафіксували 18 зіпсованих. У черзі чекали з 4:30 ранку. 2-3 години зачекали, в принципі, здали швидко, все у нас зійшлось, все у нас пройшло тихо, спокійно. Виборчим процесом ми задоволені. В актовій залі Хмельницької дитячої школи мистецтв члени 187-ї окружної виборчої комісії приймають бюлетені та протоколи дільниць. За словами голови ОВК Тетяни Калюжної, прийом розпочали після 12-ї ночі. Наразі опрацювали більше половини протоколів. По 56 дільницям у нас протоколи прийняті. Це вже були і уточнені, і переуточнені. Ще приймаємо, як бачите, дільниці чекають, деякі пішли знову ж таки на уточнення протоколів. Порушення, які могли б вплинути на результати виборів, на 187-му окрузі не зафіксували, додає Тетяна Калюжна. В принципі, це дрібні порушення, які ускладнюють роботу ДВК при підрахунку голосів всього-навсього. Але це всього-навсього виливається в те, що ми потім ці дільниці направляємо на уточнення, переуточнення, так як дуже багато нових людей в складах дільничих виборчих комісій, і ці вибори трохи складніші, ніж були вибори президента безпосередньо. Ну, тому от до цієї пори в нас здано трошки більше половини комісій. Коли завершать приймати дільничні комісії, в ОВК не беруть прогнозувати. Тетяна Калюжна каже, планують роботу закінчити ввечері. Після протоколи відвезуть до ЦВК у Києві. Дарина Денисенко, Володимир Заянчуковський, новини. Інформаційний підсумок. Понеділка, 22 липня. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля», Підібі о 19:00. Тож до зустрічі.